Наука віддати усім водіям маршруток. 25 копійок вилучають з обігу. Та Івано-Франківський театр не приїде на вересневі самоцвіти. Про ці та інші події ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Повну маршрутку атовців безкоштовно довелось вести водію у Кропивницькому. Ветерани пояснюють, на такий крок пішли через зневажливе ставлення водіїв пасажирського транспорту до учасників бойових дій. Як все було, дивіться далі у сюжеті. Хамлять, відмовляють у перевезенні та вимагають заплатити за проїзд. Таке ставлення водіїв маршруток до ветеранів АТО стало звичним у Кропивницькому, кажуть учасники бойових дій. Ця ситуація з маршрутками сталася із-за їхнього ставлення до ветеранів. Протягом місяця були замічені порушення саме на 5-му, 21-му, 44-му, 55-му, 113-му маршрутах. Тобто водії ніяк не можуть взяти до тями, що треба мати повагу, хоч якусь мінімальну до ветеранів. Аби привчити водіїв, два десятки ветеранів зібралися на кінцевій зупинці 113-ї маршрутки та вирішили скористатися своїм правом на безкоштовний проїзд. Для того, щоб пояснити людям, показати, що пільги учасників бойових дій, родинам сімей загиблих, дітям-інвалідам діє на протяжені 24 години на 7 діб. Тому ми хочемо проїхатися, показати, що ми є, що Конституція повинна захищати наші права, захищати права учасників бойових дій і плюс-плюс-плюс. Пасажирам водій Віктор не зрадів. Коли зрозумів, що всі вони мають посвідчення учасника бойових дій, зачинив двері і без зупинок поїхав до кінцевої. У маршрутку встигли зайти 13 ветеранів. Одне місце залишилось вільним. У нас 30 машин, 60 чоловік. Треба розібратися спочатку. От і все. Правильно? Ну, правильно. От. А чому, допустимо, за цих 60, блін, хоч один дурень страждати? Уже на зворотному шляху атовці проїхались з іншим водієм. Його ознайомили із законом про соціальний захист ветеранів. Учасникам бойових дій, стаття 5.6, надаються такі пільги. Безплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусом приміських і міжміських маршрутів. Учасники бойових дій кажуть, аби не провокувати конфлікти, пільгою часто не користуються. Валерій Вєхтєв хоч і має посвідчення, втім завжди платить повну вартість за проїзд. Це такий виклик суспільству за нешанобливого ставлення до ветеранів. Ви знаєте, більше половини ветеранів не користуються цією пільгою, саме тому, щоб не провокувати конфлікт. А я хочу звернутися до перевізників. Хлопці, або ви шанобливо будете ставитись до ветеранів, або ми всі абсолютно 15 тисяч по області будемо користувати своєю пільгою. Вже наступного тижня ветерани продовжать акцію і проїдуться в інших маршрутках, водії яких не поважають учасників бойових дій. Марія Староста, Олексій Гора, Володимир Чернишов, телевізійні новини СІБІН. Замінити дах та встановити водостічну систему на згорілі будівлі судмедекспертизи першочергово планують у Кропивницькому. Втім, грошей на це поки немає. Про це розповів начальник обласного управління капітального будівництва Микола Федорчук. Нагадаю, минулими вихідними у приміщенні сталася пожежа. Вогонь знищив понад 300 квадратних метрів покрівлі, меблі та частину обладнання на третьому поверсі. Скільки коштуватиме ремонт, ще невідомо. Наразі комісія підраховує збитки та вартість відновлення будівлі. Проєкт рішення про виділення необхідної суми коштів буде винесено на розгляд сесії обласної ради, яка відбудеться 25 вересня. Остаточного місця, де працюватимуть 85 працівників на час ремонту, поки немає. Для тимчасового переїзду розглядали приміщення поліції та навіть психіатричної лікарні. Зараз перемовини ведуть там з міською радою, поки що на цьому зупинилися. Давайте, коли вже буде, бо я за ці два дні вже тричі варіант змінився. Визначений перелік робіт, які потрібно зробити першочергово. Це влаштування кроквяної покрівлі та влаштування організованого водоотводу для того, щоб зберегти здання від руйнації в зимовий період. Даху пошкоджено приблизно 328 квадратних метрів. Він і буде замінений. Пошкоджені майже всі конструкції, які знаходяться в межах двох брандмаурених стінок.
Вилучати з обігу монети номіналом 25 копійок починає Національний банк України. Розраховуватись ними українці не зможуть уже з 1 жовтня. Як бути із накопиченнями, Анна Гончаренко розкаже. Кропивничанка Тетяна Тушевська разом із сином вирішила обміняти 25 копійок на паперові гроші. Монети збирали понад рік. Про те, що четвертаки виходять із обігу, жінка дізналась із соцмереж, тому й вирішила звернутися до банку. У нас є ціла копілка. Ми з Тихоном збираємо денежку, металічні денежки. І от тепер треба з ними щось зробити, тому що у чоловіка буде трагедія. Хочемо спробувати сходити. Слышали, що можна в банку поміняти, приватбанк. Зараз взяли з собою мішочок з денежкою. Разом із сином ідуть до найближчої банківської каси. Монети рахує лічильна машина. Процес займає кілька хвилин. Спасибо. Тихон радіє, уже поспішає витратити хоч і невеликий, але свій перший капітал. Що будемо робити? Конструктор покупати. Обміняти монети, які виходять з обігу, можна в будь-якому українському банку. Державні прийматимуть четвертаки ще 3 роки після того, як монети вийдуть із обігу. Приватбанк приймає на обмін 25 копійок, так як з 1 жовтня вони перестають бути засобом платежу. Прийматиме ці копійки будемо до 30 вересня 2023 року. Обміняти копійки, які уже вийшли з обігу і не є засобами платежу, можна до кінця вересня. Це монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Майже 20 мішків сміття за півгодини зібрали кропивничани на території Фортечних Валів. До Всесвітнього дня прибирання долучились близько півсотні містян. Тут представники облдержадміністрації, торгово-промислової палати, мистецькі та громадські організації. Цього року акцію провели із дотриманням карантинних норм. Обов'язкова вимога – захисні маски, рукавички та соціальна дистанція. Серед купи сміття на валах найбільше зібрали пластику та скла. Звісно, ми наголошуємо на тому, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Але до цього треба приходити, показувати приклади. От, наприклад, мені дуже викликає обурення те, що зараз піднімали, да, і будемо продовжувати піднімати, що дуже багато скла, дуже багато пластику, дуже багато безпосередньо зараз те, що піднімали скручені металеві банки. 19 вересня у нас День міста, тому сьогодні, 18 вересня, на Фортечних Валах, локації, з якої 266 років тому почалось наше місто, ми вирішили прибирати. Цією акцією ми хочемо показати не тільки те, що давайте приберемо за один день, а те, що ми б могли не прибирати, якби люди, які приходять сюди відпочивати, все, що приносять з собою, забирали з собою. 2 презентаційні відеоролики до Дня міста та ювілею вересневих самоцвітів створив продакшн ICU спільно з телеканалом «Вітер». Над ними працювали впродовж 3 місяців. У 2-хвилинному відео про Кропивницький представлено історію міста від його заснування і до сьогодні. Ролик про вересневі самоцвіти є більш масштабним. Традиційний хутір «Надія» з його театральною історією, відомі режисери, діячі культури, всі, хто в різні роки був причетний в організації та проведенні фестивалі. Через нестачу архівних відеоматеріалів створити його було найскладніше, зазначила його режисер-постановник Катерина Морована. Мабуть, коли робили фільм про місто, складного, в принципі, не було нічого, тому що місто наше, воно під боком, так би мовити. Ми будь-якого дня можемо вийти і познімати нашу архітектуру, яка збереглася, на щастя. А от коли виготовляли фільм про вересневі самоцвіти до річниці, були дуже великі складнощі з тим, що невелика кількість матеріалів. Ми дуже сподівалися, що у нас буде можливість взяти історичні відео там якісь, а наразі довелося обходитися лише фотографіями старими. Ідея про створення фільму прийшла ще в початку червня місяця. Ми почали розкручувати плани, сценплани, місця, де будемо знімати, що можливо було б вигідно показати, що б не хотілося показувати. Але хотілося б побільше атмосфери самого міста передати. Не просто там гарні плани, хотілося б багато людей.
Святкувати Новий рік Рошашана розпочали євреї Кіровоградщини. Впродовж 2 днів віряни приходитимуть на молитву до синагоги та згадуватимуть вчинки за минулий рік. Зустрічають Новий рік із заходом сонця, триватиме свято до вечора неділі, доки на небі не засяє перша зірка. Ми кушаємо, лакаємо сладке яблуко в мед, тим самим символізує, щоб рік був сладким і хорошим. Также есть другие вещи, которые должны быть на столе, например, там голова рыбы и тому подобное. Это вещи, которые имеют свою символику на праздничном столе, тоже несут с собой именно связанные с этим вот вопросом суда, что мы фактическим образом пытаемся показать, что мы хотим быть в лучшем состоянии и просим об этом Всевышнего фактическим образом. Через коронавірус колектив Національного академічного драмтеатру імені Івана Франка не виступить на вересневих самоцвітах. Про це розповів головний режисер фестивалю Сергій Компанієць. Вони мали показати виставу «Короліан» за Шекспіром 23 вересня. Не буде саме в день 23 вересня, коли він запланований, але він обов'язково до нас приїде, в нас домовленості всі залишаються цим театром. Тобто у нас «Короліан» в Кропивницькому обов'язково вони привезуть. Зараз головний режисер фестивалю працює над тим, щоб внести зміни в програму фестивалю. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте! Вітаю в ефірі прогноз погоди. Тривалий час синоптики перебували в сплячці. Антициклон, сухо та сонячно. Але осінь вже протерла очі від сну, змінила домашні капці на діловий костюм і вирішила нагадати, хто тут справжній метеобігбос. 19 вересня очікуємо на малохмарну та суху погоду. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 19 до 24 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів опустяться до 3-8 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницькій очікуємо в день від 21 до 23 градусів вище нуля, вночі 4-6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. На поверхні ґрунту заморозки, тож зачиняйте на ніч вікна і занесіть квіти у тепле місце. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».